Шановні пані та панове, ми з вами прямуємо до міста Ірпінь, мальовничого куточку Київщини з унікальною природою, розвиненою промисловістю, потужним учбовим потенціалом та багатою культурною спадщиною. Відстань до Ірпеня 22 кілометри. Час у дорозі всього 15 хвилин. Це навіть менше, ніж з центру Києва до Харківського масиву. Невдовзі наша поїздка стане ще комфортнішою. На останніх стадіях будівництва знаходиться траса Київ-Ірпінь. З її появою відстань між столицею та Ірпенем зменшиться до 7 кілометрів. Зараз між містами налагоджено інтенсивний рух громадського транспорту. Маршрутні таксі від станції метро «Академмістечко» та «Святошин» рухаються як звичайний міський транспорт з інтервалом у 5-10 хвилин. Мандрівка до Ірпеня електричкою пролягає мальовничим сосновим лісом. У перспективі до Ірпеня можна легко продовжити гілку наземного метрополітену від станції «Академмістечко». Ірпінь розташований в самому центрі Київської області. Відстань від міста до усіх районних центрів Київщини є оптимальною для швидкого сполучення. 38 кілометрів від Ірпеня до Броварів, 55 до Борисполя, 63 до Обухєва, 70 до Макарова і 104 до Білої Церкви. Ірпінь та Ірпінський регіон багаті на робочі руки. Сьогодні на Ірпінщині проживає більше 100 тисяч мешканців. Майже 10% з них – приватні підприємці. І дана цифра збільшується. Сприяє цьому активна розбудова місцевості та сталий розвиток міської інфраструктури. В самому Ірпені, не дивлячись на економічну кризу, активно будуються житлові будинки та об'єкти комерційної нерухомості. Нещодавно спорудили сучасну поліклініку, розраховану на 600 відвідувань за зміну. Далеко не кожне місто в Україні сьогодні може похвалитись такими показниками. Шановне панство, праворуч по вулиці Садовій, 31, ви бачите Національний університет Державної податкової служби України. Вищий навчальний заклад 4-го рівня акредитації. Це Ірпінський економічний коледж. Тут готують бакалаврів та молодших спеціалістів. Заклад веде свою історію ще з 1956 року. У 2005-му коледж став структурним підрозділом Національного аграрного університету. Щоб оглянути всі учбові заклади Ірпеня, нам знадобиться забагато часу. Система освіти у даному регіоні добре розвинена. 12 дошкільних закладів, 12 денних загальноосвітніх шкіл, вечірня школа, начально-виховне об'єднання освіта. Варто подивитись позашкільні навчальні заклади Ірпеня. Центр дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, яка подарувала Україні багатьох чемпіонів. Панове, прямо перед собою ви бачите старовинну садибу 20-го століття. Це будинок творчості спілки письменників України. Ірпінь не випадково називають українським Парнасом. Близькість до Києва та прекрасна природа перетворили його на місце творчості і відпочинку багатьох митців. Подивіться на цей старовинний 600-річний дуб, унікальну пам'ятку природи України, одне з найдавніших дерев країни. За свою довгу історію він давав затишок багатьом славетним українцям. А цілющою водою з криниці в Ірпені втамовували спрагу такі видатні письменники, як Лесі Українка, Остап Вишня, Панас Мирний, Іван Карпенко-Кари, Олександр Купрін, Борис Пастернак, корифеї театру Панас Саксаганський та Марія Заньковецька. В Ірпені провів дитинство відомий дитячий письменник, батько Незнайки Микола Носов. Будинок, де жив літератор, зберігся і донині. Ірпінь цінує своє минуле та дбає про майбутнє. Виїдемо за Ірпінь та попрямуємо до Гостомельського аеропорту. Завдяки іноземним інвестиціям він остаточно утвердився як один з найбільших міжнародних вантажних аеропортів України. У перспективі цілком реальним є його використання для пасажирських перевезень. Лоукост-компанії, які займаються дешевими авіаперевезеннями, розглядають Гостомельський аеропорт як головні повітряні ворота в центрі України.
Завдяки цьому Ірпінський регіон утвердиться як потужний транспортний вузол Київщини. Тут будуть побудовані нові сучасні дороги, покращиться транспортне сполучення, з'явиться багато додаткових робочих місць. Модернізований аеропорт у Гостомелі зможе приймати гостей зі всієї Європи. Особливо актуальним це питання стане під час проведення в Україні Євро-2012. Ще трохи в дорозі, і ми на першому в Україні митному терміналі європейського зразка. Минулого року Державна митна служба України та Міжнародний логістичний центр Кюге і Нагель відкрили його в Гостомелі. Він займає майже 5 тисяч квадратних метрів. Це Красногорськ, місто-побратим Ірпеня. Символічно, що Красногорськ знаходиться у 22 кілометрах від столиці Російської Федерації, як і Ірпінь від Києва. Найближчим часом Красногорськ стане офіційним адміністративним центром Московської області. А вже зараз у Красногорську завершено будівництво адміністративно-громадського центру Московської області. В цей комплекс будуть переведені усі міністерства і відомства, включаючи апарат губернатора. У грудні минулого року в Красногорську відкрили станцію метро. Першу, що знаходиться не в адміністративних межах Москви. Це допомогло привернути увагу до міста багатьох російських та іноземних інвесторів. Ірпінь має достатній потенціал для того, щоб повторити долю свого російського міста-побратима. Тут створені всі необхідні умови для того, щоб стати адміністративним центром Київщини. Перенесення обласного центру до Ірпеня – вигідний, зручний та перспективний варіант для всіх. Ірпінська міська влада готова винести на розгляд декілька майданчиків, на яких могли б розміститись споруди нового адміністративного центру Київщини. Одне з них знаходиться в мальовничому місці на березі річки Бучанки. Сполучення між Ірпенем та всіма районними центрами Київщини буде здійснюватись зручними автобусами та маршрутками. Це передбачено у новому проєкті розвитку міжміської транспортної інфраструктури, розробленому Ірпінським автотранспортним підприємством. Ірпінь та його мешканці готові до плідної роботи з розбудови нової столиці Київщини. Ірпінь – це реальна можливість розвантажити столицю України і привернути до київського регіону увагу іноземних та вітчизняних інвесторів. Шановні пані та панове, ми сподіваємось, що вам сподобалось наше місто, і ви повернетесь до нього в якості жданого гостя або далекоглядного інвестора, або навіть захочете переїхати сюди жити, закохавшись у цей чарівний край.